Усім вітання, хто дивиться Бомбарбіє ТВ. У цій студії з'явився я, Олександр Петюренко. І на прямому скайп-включенні у нас вже присутня Тетяна Слободян. Це АГП «Довіра», місто Івано-Франківське. Поговоримо ми з нею про дуже цікаву тему. Жіночий релакс. Тур на острів Ейвія, Греція. Таня, привіт. Дуже хочу представити тур, який партнери мережі агенції гарячих путівок Dream Travel спеціально розробили для всіх дівчат, які хочуть перед Новим роком виглядати просто неймовірно, казково і оновитися. Це такий собі релаксаційний спа-тур. Сьогоднішня наша тема дуже цікава, вона стосується жінок. Жіночий релакс-тур на острів Ейвія до Греції. Що ж він, власне, може подарувати жінкам і навіщо туди потрібно їхати? Тетяна, привіт ще раз. Ще раз привіт. Ідея цього тура в мене виникла тоді, коли ми збиралися на мій день народження зробити дівич вечір, і в місті не знайшли жодного салону, який зміг би запропонувати спа-послуги для великої компанії дівчат від 5 і більше. Тому я вирішила, якщо не можна цього отримати вдома, то потрібно придумати щось таке, куди можна буде вивезти своїх подруг і класно релаксанути. І дякуючи компанії Dream Travel, ми розробили класний дуже тур, який от повинен відбутися 12 грудня. Це тур для дівчат, які хочуть підготуватися до нового року, для того, щоб усі шкіра сяяла, стати трішечки стрункішими, тому що ні для кого не секрет, що саме від спа-процедур можна привести свою форму в ідеальний порядок. Тут нам кажуть, що потрібно зробити цю перерву, чи то я так не розумію, куди потрібно їхати, і чи, напевно, що задати тобі якесь запитання. Напевно, що так. Скажи, коли відправлятися у цей тур, певні дати і наскільки? Конкретно цей тур планується 12 грудня на 5 ночей. А взагалі всім рекомендую, якщо не потраплять на цей тур, то просто для себе підібрати якісь варіанти по спа-відпочинку. Тому що море – це дуже хороша тема. Гірськолижний відпочинок взимку – це для екстремалів, для отримання адреналіну. Також цікава тема. А релаксаційні тури, коли ви можете покупатися в термальних джерелах, відновити свою енергію. Не тільки підготуватися до свят, а й після свят провести свій час так, щоб відновити організм після запальних вечір. У нас знову тут відбуваються певні дивацтва. Техніка теж інколи з нами спілкується своєю мовою. Напевно, що вона потребує відпочинку, якщо вона, звичайно, дівочого роду і хоче поїхати у цей острів. Так, поки у нас картинки з Тетяною немає, давайте звернемо на наш сайт і, можливо, подивимося, де ж, власне, приховується цей тур на прошарках нашого сайту, але ми зробимо все ж таки це трошечки пізніше, не зараз. Ось така невеличка інтрига. Тані, продовжуй, будь ласка. Ще раз нагадати дати? Нагадай дати, та взагалі багато чого нагадай. Тур має відбутися. Дай просто назва туру і для кого він, і коли ми летимо туди. Містика, дійсно, напевно, не всі хочуть, якісь там вищі сили, хочуть, щоб дівчата виглядали супер перед Новим роком. Отже, тур має відбутися з 12 по 17 грудня, виліт з Києва, приліт в Афіни. Перший день це буде екскурсійна програма по Афінам і можливість мати хутряний вихід. Далі на паромі дівчата будуть направлятися на острів Ейвія і вже безпосередньо поселятися в дуже хорошому п'ятизірковому готелі «Термасила». В тур включено дуже багато процедур,
і обгортання, і термальні джерела, і користування басейном, і масажі. Ну, все-все-все, що люблять дівчата для того, щоб помагічити і через певний час вийти. Відпочинок не рекомендуєш. Це виключно лише жіночий відпочинок. Так, це виключно жіночий тур. От у нас така гендерна нерівність. Гендерна нерівність. Ну, можливо, все робляться заради чоловічої втіхи, зрештою. Якщо вже так більш глибоко подивитися на мету цього туру, вони ж хочуть повернутися вродливими. І перед ким вони будуть хизуватися, як не перед чоловічою стороною. Скажи, цей тур в острів Ейвія, ти вже сказала про те, що це на 5 днів. В якому готелі ми зупиняємося і на якому раціоні харчування він буде працювати? Вірніше, нас приймати. Вірніше, жінок приймати вже, якщо бути точним. Готель «Термосила» – це 5-зірковий готель. Включено дворазове харчування, сніданки та обіди, оскільки все-таки тур направлений на те, щоб підготуватися до нового року і чуть-чуть пострункішати. Тому переїдати не дуже потрібно під час таких турів, а чуть-чуть скинути зайві кілограми, можливо, комусь вдасться. Вартість туру включено повністю пакет, спа-пакет, проживання, дворазове харчування, переліт і всі трансфери. Оскільки готель знаходиться на острові, то у вартість туру буде включатися паромна переправа на цей острів. Ну, це буде такий цікавий досвід, досить цікавий експіріенс для всіх дівчат, які так чи інакше займаються собою, своїми фігурами, своїм здоров'ям. І я дуже-дуже рекомендую. Група невеличка, буде всього 10 чоловік. Місць залишилося. Чи все ж таки є там хтось, хто перебуває в активному пошуку? Чи ти не питала таких подробицей? Ще раз запитання. Я питаю, чи всі 10 дівчат, які їдуть до цього туру, чи одружені вони, чи хтось перебуває у активному пошуку? Є і одружені, є і холостячки. А кого більше? У нас так. Кого? Ну, поки що зараз 50 на 50. Я зрозумів. Ну, комусь потрібно буде виправляти цю статистику, коли вони повернуться. Тому що не дарма ж вони туди, власне, летіли. Так, і скажи, ціна приблизно скільки складає? Якщо ти вже говорила, повтори, будь ласка, ще раз. Ціна 1525 євро на одну особу. 1500 чи 1525. 525. Ну так, не дешево, але дійсно краса, вона потребує жертв. Добре, якщо... Не жертва, а незначних фінансових вкладень. Насправді, самі спа-процедури в цьому готелі не є дуже дешевими. Вони просто по визначенню не можуть бути дешевими, тому що там використовується хороша якісна косметика. В пакет включені, і я повторю ще раз, масажі, обгортання, повний спа-пакет. В день дівчата будуть отримувати від 2 до 3 процедур. І, ну, якщо навіть взяти по київським цінам, один масаж може коштувати там 30-40 євро. Якщо в день буде процедур на 150-250 євро, то поділити ту ціну на дні, то вже не так і страшно. Ну що ж, я думаю, що на цьому можна поставити крапочку. Я так розумію, що цей тур можна знайти на сайті hotur.com.ua, і будь-які подробиці, будь-які запитання більш детально можете ставити під цим відео на нашому YouTube-каналі, чи то писати на нашу сторінку у Фейсбуці Бомбарбія ТВ. А перед цим краще ще і підписатися. Дякуємо, Тетяно, за цей тур, вірніше, за те, що про нього нам розказала. Тетяна Слободян була у нас на прямому зв'язочку з міста Івано-Франківськ. Це АГП «Довіра», наші незмінні колеги. Гарного тобі дня, па-па!